Моя душа і по темнім трунку не хоче слухати порад. І знову радісно і струнко біжить під вітер і під град. Щоб, заховавши мудрий досвід у скринці без ключа і дна, знов зустрічати сірий розсвіт з вогнем отрут чи вина. Щоб власній вірі непохитній палить лампадо день і ніч, йти крізь грудня в теплі квітні, крізь біль розлук у щастя стріч. А перехожим на дорогах без вороття давать дари і діставать нові від Бога, коли не вистачить.